Слово для привітання надається сільському голові Маслюковському Валерію Станіславовичу. Дорогі учні, шановні батьки, від імені місцевої влади я хочу щиросердно вас привітати сьогоднішнім святом, днем останнього дзвону. 11 класу, учасник обласних оглядів конкурсів «Дипломант всеукраїнського фестивалю», Моднарська Діана, яка займала друге місце на цьому ж фестивалі серед читців, Дребот Валерія, це 4 клас, яка зайняла третє місце на фестивалі в номінації від 6 до 12 років. Доброго дня вам, односельчани, учні, випускники, всі добрі люди, котрі завітали на цю лінійку. Вважаю це привілеєм бачити вас сьогодні обличчя і привітати з святом останнього дзвоника. Дуже радий бути між вами і знову бути на порозі школи, в якій також доводилося вчитися і набратися знань, котрі дуже згодом пригодилися в житті. Сьогодні маю можливість проживати за кордоном, а в штаті Каліфорнія, що в Сполучених Штатах, це на західному узбережжі Сполучених Штатів, і використовувати ті знання, котрі придбав у нашій Шеревецькій школі. Це звучить не банально, скажу, проста сільська школа може дати такі знання, котрі можна потім використати, якщо докласти до цього мудрості. Хочу, щоб це було вам за приклад. Кожен, хто навчається в нашій школі, ідучи вперед в життя, міг залишатися самим собою, українцем, залишатися шеревчанином, а я це кажу, можна сказати, навіть з гордістю, тому що не раз мені доводилося казати такі слова. Шерівці – це означає, що у людини широкий розум і широке серце. Так що, друзі, дорогі, будьте такими, використовуйте ці знання. Сьогодні, як я вже сказав, маю можливість навчати наших людей, наших дітей, вихідців з України, з Росії, з Білорусі, з Молдови, викладати їм англійську мову, а також українську мову. Для того, щоб, як сказав наш кобзар, і чужого навчатись, і свого не цуратись. Сьогодні ще раз хочу вас привітати з цим святом, побажати всього найкращого, сміло вступати в життя. Будуть труднощі, друзі, зараз, можливо, нелегко придбати і вищу освіту, але будьте сміливі, вступайте вперед і слідуйте прикладу вже старших учнів, вчителів, навіть моєму прикладу, також моїх однокласників. Я вам бажаю всього найкращого. Дуже радий бачити вас сьогодні. Хай вас Бог благословить і на все добре вам, вперед в життя. Дякую вам за увагу. За парти не сядемо так, як завжди. Учитель з журналом не війде сюди. Учителько наша, не будете там. П'ятірок і двійок ви ставите нам. Із цього уроку не можна втекти. Погану оцінку не виправиш ти. Перерві канікул у ньому нема. Хоч може минути, там літо і зима. Не 45 він триває хвилин, а довгі роки не вгавай його плин. Урок це для себе, ти твердо затям. І перший, і останній, він зветься життям. Як швидко минули, за портами роки і дні, у проліску сині усміхаються долі ясні, повінність мій друже, вклонили стопи і мені, і кличуть дорогу нас стежки нові. Ми для вас, дорогі вчителі,
будемо вічними учнями в школі. Хоч підемо по цілій землі і своєї шукатимем долі. Хтось садитиме сад і гаї, хліб як золото сіяти буде. Всі відкриють таланти свої, але школи ніхто не забуде. Постували не раз і не два, і уроки зривати уміли. У вас боліла від нас голова, але ви все одно нас любили. Ми підемо, а в вашім житті всі залишаться. Діми, Оксани і Саші, веселі, швидкі і прудкі, як колись ще у першому класі. Тож пробачте сьогодні за все, жарти, витівки наші невдалі. Нас життя вже на крилах несе, невідомі, незвідані далі. Хвилини радості, дитячої печалі. Учитель був наш вірний помічник. Його ми руку дружно відчували. Він поруч був, наш класний керівник. У ці відліти з рідного гнізда, в якому ми учились і зростали, де нас добру і розуму навчали, де нас зустріла юність золота. Не старійте, вчителі, ніколи, молодість вам більше до лиця. І веде вас щоранку до школи, яворина стежка без кінця. Допустити до державної підсумкової атестації 35 учнів 9 класів і 45 учнів 11 класів. Сьогодні вітає Україна.
нас випускники звуть Діана. Да. І хто у нас? Ліля і Настя. Ліля і Настя, так. Коли ці діти попідростали, але вже, слава Богу, вже скоро, як кажуть, на віддаленні. Ну, слава Богу, радий за вас. Так, від Вені привіт. І тут теж випускниця вже не знати, якого року, звісно, але... І прикрашають ці гарні квіти, і хай вас Бог благословить.